Всім привіт! Презентую вам лоце шкарпетки, жіночі та чоловічі бренду Coca-Cola. Вони йдуть ось в таких упаковках, де є по 8 пар. Їх матеріал котон, поліестер та еластан. Вони всередині йдуть мохрові, дуже тепленькі. Розміри будуть від 35 по 46, різних забарвлень, такі ось білі, чорні, сірі, темно та світлі і темно-сині. В лоті буде 64 пари. Вартість такого лоту 1630 гривень, а собівартість однієї пари шкарпеток всього 25 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!